Жителі села Ладичин Теребовлянського району знялися у відеокліпі «Фантастика». Співачка Ольга Монастирська спеціально хотіла продемонструвати простоту і натуральність життя галицького села. Я там провела дитинство, я там дуже часто бувала. І я ще тоді замітила, що це село особливе тим, що воно дуже велике, тягнеться дуже таке довге село і має дуже цікаві краєвиди. Там річка протікає, там дуже гарні пагорби, це воно не є таке на рівнині, там таке різні пагорби, десь долини є дуже гарні, верби. Все те, знаєте, в одному селі я вже помітила всю Україну, все, що в нас є. Дуже гарно. Пасеться корова, хтось витріпує хідники. Справжні спецефекти власноруч зробленої стодоли. Все це є фоном історії про кохання і суперництво. Це дуже позитивний кліп, це про село, про молодість. Це якісь конфлікти були між дівчатами. Там в мене є суперниця. І ми сподобали собі одного хлопця, він не може визначитися. Ось така у нас була цікава історія. І він продовж цілого відеокліпу намагається до мене приїхати. І тут є різні перешкоди, в тому числі і вода на нього виливається. Так. Оце круто. Було у нас було найбільше дублів, коли ми знімали, коли вода виливалася на цього головного героя. Тому що десь, може, 7 разів вода з колодязя. Добре, що це була тепла, така гарна погода. Ще ні. Ой, мені добре, давайте все знімайте. Що, все? Так. Все. Тепер знімайте мене, бо мені зле. Я просто не виключаю камеру, воно відріжеться. О, Боже, диві. Зняли відеокліп Володимир Заболотний із сином. А от Ольга Монастирська цього разу не лише в ролі співачки, але й режисера. Дівчата помітили Борю. Всі голови, як ті сороки. Раз. І проводять. Всі його проводять. Стоп. Збіглися сусіди дивитися на це все дійство. А я так собі подумала, думаю, ну аж мені потрібна масовка. Ну як так тільки одна людина там і ну і все. Думаю, живіше буде, коли буде багато жителів і кожен буде мати якусь свою роботу. І заодно зазнімемо. Тим паче люди почали жартувати, а давайте ще мене зніміть в кіно. Пиріть. Пиріть, бо я знімаю. Жителі Ладичина спонтанно стали героями кліпу. Проте деякі увійшли в роль дуже гармонійно, каже Ольга Монастирська. Іноді я помічаю, як в фільмах деякі актори стараються зіграти, тобто настільки стараються, що це видно, що вони вдаються. А там люди навіть не помітили. Ми сказали, отак гляньте туди, поверніть голову туди. І там практично я помітила одна жіночка, ну просто як акторка, яка це так настільки реалістично зробила, що це не видно, що вона грає роль. А вона просто пережила цей момент. Окрему історію у створенні кліпу має раритетний музичний інструмент і старий велосипед, який пофарбували у яскравий колір. Я вже взяла до зйомок ретро-акордеон, на якому ще вчилася грати моя мама. Це такий ретро-інструмент, де немає клавіш навіть, і це відснято крупним планом. І я думаю, ну це вже буде взагалі про село, про старі хатинки. Це буде так, як так колись було в ті давні часи. Не може бути велосипед сучасний. Ми знайшли в тата велосипед, який ще придатний для їзди. Тато, в принципі, їздив на ньому. І каже, тато, ми вирішили його перефарбувати. Тато каже, як? Але не ображається, жовтий колір. І червоні будуть колеса. Він зараз їздить. Спочатку було страшно. Всі казали, слухай, Василь, що в тебе за такий велосипед? Дитячий. А потім, каже, я вже звик. Дівчата.